це рутинні матеріали, які використовуються кожен день і для операції на відкритому серці. І у нас завжди має бути якийсь запас, тому що пацієнти певний час боялися отримувати медичну допомогу, а зараз все більше і більше з кожним днем. У нас, напевно, що скоро не буде місця, куди госпіталізувати пацієнтів. Вся ця гуманітарка надійшла до України з Євросоюзу, розповідає завідувач відділення Олег Журба. А вже до Черкас медикаменти відправили з Чернівців. Там розташований логістичний хаб. Ми намагаємося зараз співпрацювати правильно з тими благодійниками і за кордоном, тому ми їм вже попередньо надсилаємо листи, які ми склали, з тими препаратами, які нам необхідні для виконання. Адже спочатку було дуже багато того, що начебто нам допомагають, але це суттєво не приносило якусь пользу для нас. Тому ми вже чітко прописали. Пацієнт Ігор Коржик до Черкас приїхав з Переяслава. Говорить, що заклад у Києві був знищений російськими окупантами, тому клапан на серці замінювали у Черкасах. Мені назначили на 24 на Київ. Там є такий Резніков врач. Якраз ця ситуація така, що я їду на операцію і війна. Там воно попало, туди снаряд розбомбило. Я по вайберу писав, це щось він не вписується. А як зараз себе почуваєте? Добре, не то, що добре. І на неї змотаюся в аптеку, розлікаю дівчатам піду. Щодня має по 5-6 операцій, говорить лікар-кардіолог Юрій Бондар. За його словами, робота закладу потроху відновлюється. Зараз наш заклад починає працювати, якщо так можна сказати, вже трішечки переорієнтовується на допомогу і плановим пацієнтам, і ургентним. Ну, тобто ми починаємо потрошку повертатися до нормального життя. Ну, зовсім потрошку. Ми стараємося ховатися до бомбосховищ, але якщо ти стоїш за операційним столом і в тебе ургентний пацієнт, ну як ти його покинеш? Звичайно, робиш свою роботу, а потім уже приймаємо якісь міри. У лікувальному закладі вирішили надавати медичну допомогу усім, хто її потребує, розповідає завідувач відділення Олег Журба. Зараз завантаженість ліжок у лікарні 75%. У нас можуть бути, і вони вже є, логістичні проблеми з доставкою медикаментів. Тому я вважаю, що нашим пацієнтам, поки є можливість, треба оперуватися. З кожним днем все більше пацієнтів, які все більше звертаються. Тому я не можу сказати, що це звичайна ситуація, коли пацієнтів було стільки, що ми не знали, куди їх госпіталізовувати. Але для нинішньої ситуації достатньо багато. Через те, що деякі лікувальні заклади не можуть працювати, люди телефонують з усіх куточків України, говорить Олег Журба. Було маса телефонних дзвінків, і люди не телефонують із Кривого Рогу, із Києва, із Київської області, із Вінниці, із Кіровограда, звідки завгодно. Чи ми готові приймати цих пацієнтів? Ми жодному пацієнту не відмовили, жоден телефонний дзвінок не проігнорували. Поки буде забезпечення, поки у нас тут буде безпечно, ми будемо виконувати все те, що ми вміємо робити. І я думаю, що держава має функціонувати, і для того, щоб вона нормально функціонувала, треба, щоб медики виконували свої зобов'язання. Залишається потреба у спеціальних медикаментах і виробах, всі закордонного виробництва. Частина з них заблокована на складах. У нас велика проблема з кардіостимуляторами, без яких не може частота серцевих скорочень бути нормальною, і люди без цього можуть тільки реально помирати. Але 7 тисяч кардіостимуляторів заблоковані в складі, і це те, що мало бути роздане на всю Україну, там, де йдуть бойові дії. Ірина Філенко, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.